школі мені задають багато різної інформації, але в щоденнику немає місця, де записати, тому що там розклад. Тому я роблю нотатки на маленьких аркушах паперу. Але коли я беру щоденник, вони випадають і губляться. Що робити? Шпаргалка мені підказала, як вирішити цю проблему. Мені потрібно конверт, клей, та самі щоденник і нотатки. Відкриваємо щоденник на задній сторінці. Відкриваємо клей, намачуємо його на конверт. Його потрібно небагато. Робимо крапочки. Ось. Тепер прикладаємо до щоденника та чекаємо, поки висохне. Щоб міцніше склеїлося, можна закрити щоденник та отак його придавити. Гадаю, достатньо. Беремо нотатки, відкриваємо щоденник, конверт та складаємо туди наші нотатки. І заклеїмо конверт. Тепер вся необхідна інформація для мене буде знаходитися у цьому конверті. І ніколи не загубиться. До наступної шпаргалки!